Добрий день, чистовані русини! Починаємо передачу «Недосказаної». З вами Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Тема нинішньої передачі – радость праздника Миколая і Рождества. Радость праздника Миколая і Рождества умалявуть сьогосвітні переживання. 19 децембра ми отпразнували Святого Миколая, це по-гречески Миколая. Як пройшов цей праздник в Ужгороді? 19 децембра мы отпраздновали в Ужгороді величний праздник Святого Миколая, а также у співах колядок наших древніх карпаторуських, русинських готуємося вже до Рождества Христового. Цим елементом народ наш відповідає нам, що якраз іменно радость Миколая і радость чеканого Рождества Христова покликає нас не дивитися і не переживати на всі ті проблеми, які навалюються на нас, на наш народ і взагалі проблеми в цілому світі. Майся нам порадувало в те, що в день 19 децембра на Святого Миколая ми попразнували ото з дітьми у родинному будинку «Нова сім'я». Сам наш владика митрополит Фьодор завжди традиційно прибуває з великим, таким впечатлительним подарком. Всі разом співають, колядують, общее благословення, дітки беруть благословення. Владика маленько скорше йде, бо йому треба було на всеночне бдіння, дітки продовжують праздник. На тому празднику спомнили ту історію, в котрій один хлопчик, котрий отримав подарунок від Святого Миколая, а дітки всі радувалися, і хоч подарки приніс владика, принесла директорка Валентина Семенівна Червоноока, ну діти всі знали, подарки передав сам Святий Миколай. Но тут важно, що споминається історія, коли вуйко Іванкові, котрий хвалився, що йому Миколай приніс подарунки, прямо сказав Іванку: не Миколай, а твій нянько купив той подарок і передав мамці. Мамка розклала вам дітям ту паночки. Всі були удивлені відсутністю мудрості всього вуйка, який особлює сьогоднішніх вуйків, невіруючих і безбожних. Ну, хлопчик спокійно сприйняв таке слово і сказав: вуйко, я знаю, но я молився Богу, щоб Господь дав здоров'я нянькові і мамці. Єдним я з вами не согласний. Вуйко каже: а у чому, Іванку? Бо я молився Святому Миколаю, і в молитві ніхто не був присутній, крім одного Бога над нами. В одному, вуйку, я з вами не согласний. Коли я молився Святому Миколаю, то ніхто не міг знати і чути, що я просив. А нянько купив точно то, що я просив. А значить, подарок прийшов від Святого Миколая. Ну а то, що прийшов через няньки, через мамку, а от через почту, яка різниця? Дарунок дійшов до адресата. Таку мудрість цього отрока нині ми адресуємо всім нашим сьогоднішнім вуйковам, невіруючим, часто безбожним, часто навіть мають вищу освіту, навіть професора в університетах нині осталися ще вчорашні атеїсти. Їм відповідь нашого отрока Івана. Як би не прийшла нам благодать Божя, дари Божії, вони йдуть від Бога, коли молимося Святому Миколаю або своїм святим. Львовський облсовет 10 децембра 2021 року перейменував Росію на Московію. Їх поддержав Ровенський облсовет 17 децембра. Заявлено, що московити украли від України ім'я Росія, що це стало із нашими сусідами за перевалом. Львовський облсовет
10 децембра 21 года прийняв рішення звернутися до Верховної Ради України перейменувати Росію на Московію. Це інтересно. Ровно через тиждень такого ж рішення добилася Ровенська обласна рада. І так, західняки, дві обласні ради, требують перейменувати Росію на Московію. Воно б не було чудно, якщо б то просив журналіст або якийсь комік. Сміяли бися. Ну, коли то зробили дві обласні ради, у котрих самих страшні проблеми з народом, люди толпом покидають рідну українську землю із Галичини, з Волині. Люди не мають роботи, люди не мають можливості платити високі тарифи, електрика, газ. Люди не мають можливості другі налоги зробити, і люди покидають державу. Причому річ іде не про якісь там одинокі случаї, а люди покидають рідну землю мільйонами. Мільйони людей покидають рідну землю і йдуть вони куди? До поляків на панщину. Там, на Польщі, вони не мають рівних оплат з поляками і низькооплачувані роботи, ну і вряд ли захищені чим, бо хоч і наша держава і видала нашим людям права або паспорта із безвізовими можливостями переходити границю, но офіціально той безвізовий паспорт не дає право трудитися у Європі. А значить, люди йдуть туди і трудяться незаконно. А ще держава хоче із їх прибутків покласти на них налог. Якся все помішало. О, якщо б ці питання піднялися у Львівській обласній раді. До речі, Львівська обласна рада, пам'ятаєте, недавно прийняла рішення про те, що требувала автономію Галичині. Збереглися фотографії, виступи, відео, однак тому ніхто не дав оцінку. З другого боку, так би було добре, щоб звернулися ці обласні ради до того, щоб силою Центральної Ради зменшити налоги, зберегти, щоб людям, якщо і ми бідні, а Україна тепер бідна в Європі і майже бідніша з половини держав Африки, хоча б берегти право людей молитися вільно, називати свою національність вільно. Виявляється, і того нема. Отже, замість того, щоб навести порядок, помочі людям, Львівська обласна і Ровенська обласна звернулися змінити, перейменувати Росію на Московію. Ну, люди кажуть, що краще би таке питання не піднімати. Воно дуже болюче для України. Воно болюче для України, бо якраз, коли подивимося в інтернет, то там пишуть люди, дописують таке. В древності Лембергові, Галицькі, Руські говорили, що молчаще завжди виглядить умно. Така стара поговорка була в них. По-русинськи мовчазна упозирює мудріше, а коли заговорить, то ясно, що щось у ній хибить. Ця поговорка лемберська 19 віка адресується, або по-нашому падеся, і депутатам Львовської обласної і Ровенської обласної ради, котрі безпомощність свою показали, що не по тим питанням треба збиратися, і бідні хотіли блиснути умами, а блиснули лише, уви, недалекоглядністю, злобою, я би сказав, з тим адресом і з тим автором і тупості. Бо дійсно, перемінити Росію на Московію, але в такому треба бути разі, бути послідовним. Тоді, значить, треба Україну, як пишуть вони, перейменувати на Київську Русь. А Західну Україну, це термін сталінський, вернути йому Польська Галиція. Ну, а Закарпаттю вернути
Замість Закарпаття сталінський термін Подкарпатська Русь. Ну, а Львів – це з древня Лемберг. Куди ми підемо із тими депутатами, коли заходимо у такі проблеми? За чим такі вопроси піднімати сьогодні? Повторимося, так міг тролити Росію журналіст або якийсь там телевізійний комік, як колись писав Тарас Шевченко про українські села древні. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Ведуть нині у Польщу на панщину наших людей. І ми в Ужгороді майже на кожній літургії додаємо таке прошення. Господи, благослови і наших людей, котрі не по своїй волі змушено вийшли за кордон на заробітки, не спасли їм благословіння там, на чужині. Дай їм силу, мудрость і здоров'я, щоб, заробивши якусь копійку, щасливо возвратилися на рідну землю. І друге прошення, Господи, дай нам, щоб наші люди не мали потреби робити на чужих панів, гнути спини на чужі держави, хоча Євросоюз рукоплеще, він отримав мільйони низькооплачуваних робочих, або, скажімо, рабів на європейській панщині. Напоминаю, що український паспорт безвізовий забороняє устраюватися в Європі на роботу. Ну, ото дивлячись скрізь пальці. Чому? Бо якщо ти, громадянин України, чимось недовольний, тебе зразу відправляють. І тому більшість людей мовчать. І так Бог благословляє нам, що рекомендуємо нашим радам, нашим депутатам не стільки тролити це Америку, це Білорусію, це сміятися з білоруського президента, це десь із якогось іранського. Треба думати за своїх людей, за свою державу. Так було б краще, так було б дійсно добре, і ми віримо, що колись будемо мати добрих, розумних депутатів. А як починалася історія Руси на Курто? І так, історія Руси починається, як ми видимо, із часів, коли Рюриковичі почали правити на Руси. Вони постепенно переносили свої великокняжі престоли, і там, де вони переходили, там і була фактично ота їхня столиця. Давайте спомнимо, як пишуть літописи, спочатку та столиця була в Старій Ладозі, потім у Новгороді, а потім Рюриковичі в лиці князя захватили силою від хазарів маленьке містечко Київ. Запомнім, одвоювали руси від хазарів, хазарське місто, хазарський град Київ, невеличкое. Як пише Петро Петрович Толочко, археології невідомо, щоб жителі у Києві жили раніше 9 віка. Казка про те, що Київ має 1400 років, це казка комуністів радянської України, які вийшли в історію вже. Ми сьогодні говоримо, Ужгород древніший, чим сам Київ. І так, коли захватили від хазар Київ, то впервые уже Київ став княжим городом. Но прийшли ординці, монголо-татари, і спалили Київ. Престол перенесли у Владимир. Але ж після того в Москву. Ну а за князем ішов рядом і митрополіт. Так митрополіта з Києва вже перейшли на сівер і одновременно на Москву. Так спомнім, святитель Олексій проживає у Москві, носив і далі титул митрополіт Київський і всія Русі. Тобто, будучи в Москві, а мав такий титул. Вполне інтересно.
А вот что главное для нинішніх істориків і мудреців і депутатів, усяде в всіх документах в Новгороді, в Києві, народ, весь народ називається руський люд, руські люди. А значить, єдин язик, єдна культура, єдно письмо Кирло-Мефодіївське. І вспомнім знаменитого Івана Фьодорова, котрий і в Львові, і в Москві печатав книги по-руськи, і був руським, і печатав книги у Руському граді Львові. І то знаменита книжка Адельфотис, греко-слав'янська граматика, була напечатана в Львові у типографії братства. Там написано «Многоіменитому російському роду во Львові». Історична бібліотека, 1591 год. Вот вам зачем депутатам зайти в історію, вспоминати імена, так невдобно этот вопрос Україні і нинішнім політиканам. Ну, підемо далі. Пише Стефаник, а також Повдякунник, пише, а хто винуватий, що якраз австрійці і поляки руками Шептицького задумали одорвати малоросу від великоросів і силою нав'язали галичанам і волинянам національність українців. Може, маленько не так, бо як пише Стефан, но тому правий. Так він пише, котру сперва силу ввели в Львові австрійці, тобто національність українці, потім Сталін і українські комуністи переназвали Малоросію, навіть не на Київську Русь, а на Україну. Но Анна Железняк теж продовжує писати, а кого тепер винити? Шептицького, Вільгельма Сіцаря, Сталіна, українця Хрущова, українців, комуністів Щербицького і ту всю українську політичну комуністичну шпану, яка після 91-го року перефарбувалася в'єдно із їхніми дітьми у націоналістів. Краще би депутати такі вопроси не ворошили, бо вони дуже потребують відповіді на такі питання саме їм, волинянам і галичанам. І ще один автор, Ласло П. пише так. Однак раз уж депутати-західники рішили Росію перейменувати на Московію, то треба було бути їм послідовними і замінити чисто сталінське ім'я Західна Україна на історичну польську Галицію. Я про це вже говорив. Львів на Лембер, Закарпаття на Підкарпатську Русь, галичан українців на галичан руських, а всім українцям вернути їх старе ім'я руське. Но головне, пише Ласло П., мирних русинів Закарпаття не треба трогати. Тепер би стоїло перестати Києву і Львову, переслідувати русинів Закарпаття і судами, і обзивками, коли закарпатців називають сепаратисти, мадяри, вороги України і прочее. Може, стоїло встановитися? Одні русини в Україні – це той народ, котрий не піддався приманці змінити свою національність. Ми були русини, єсме і будемо. Так, як писав Олександр Духнович. Я русин був, єсмь і буду. Я родився русином. Чесний род свій не забуду. Останусь його сином. І ми з ним так же поступаємо. Сьогодні закарпатців треба похвалити, що ми сохранили своє ім'я. Ну, а тепер галицькі і волинські депутати хотіли би щось собі вернути, але колись вони самі отказалися від галицької руськості, отказалися від руського мира, котрий був в першу чергу озвучений у Києві і в Львові. Саме Києво-Львовський руський мир іде, як писав на днях Петро Петрович Толочко, каже, я був у Москві на конференції, я їм казав руським, що руський мир – це все не Путін і не патріарх, а це є ми, оті, котрі від теперішніх Карпат і до центра, і до сіверних земель
в древности провозгласили ці землі руським миром, а жителів гражданами руського міра. І так важно то нам знати і розуміти, що як добре, що якщо б депутати такий вопрос не підняли, може би ми не займалися і ми такими розслідуваннями. А який слідуючий вопрос може ся явити? Слідуючий вопрос остається відкритим, бо якщо Україну перейменують на Росію, а українців на росіян, галичан на галицьких, руських, то що спутається. Це неможливо у ближайші роки, бо маса людей, уже простих людей, може не згодна буде перестати бути українцями, стати руськими. Великое благо же ми русини Закарпаття не потребує перейменуватися, бо держимося свого, зоставшись при Австро-Венгрії русинами, а при чехах ми даже мали Карпато-Руську, Русинську республіку, Подкарпатська Русь. Да, якщо даже галицькі емігранти хотіли при помощі фашистського нацистського Берліна перейменувати Подкарпатську Русь на Карпатську Україну, то їм не пішло. Да, вони той час пустили чутку, попробували, но не удалося їм реалізувати. Карпатська Русь осталася, Карпатська Україна осталася лише як яка фікція, міф, а Подкарпатська Русь – конституційна назва національної русинської землі Подкарпатська Русь одної із республік у Чехословацькій Федерації Чехія, Словакія. А ко такий шум і інформаційну димову завісу спровокував? Дійсно, ми можемо думати, хто спровокував такий шум. Можливо, не самі депутати. Можливо, їм дали таку задачу якісь внутрішні сили або сили внутрішнього глибинного государства. Тобто хтось є такий, який дав команду депутатам, і вони, як послушні, дали себе на несерйозні рішення. Дійсно, довгий час Львів не міг навіть сміття вивезти. Спомнів. Дивно, що всі обіталі, всі наші жителі города Львова в основному тепер там лише галицькі уніяти. І чому вони підняли такий вопрос? Ведь Львів тепер, дивилися в інтернеті, свіжі німецькі карти. Там уже Львова не є, там Лемберг. Ми дивимося, що многі і в Польщі напечатали нові карти, де Галичина указана частю Речі Посполитої. Чому б не протестувати проти цього, проти німців, проти поляків? Як посміли Львов перемінити на Лемберг, а міняти собі, приміняти Галичину до себе? Ні, краще потролити у другий бік. Пише один в інтернеті. Рішили депутати мало погадати на несерйозні кофейні гущі і в результаті просити Київ перейменувати Росію на Московію, а росіян на Москвіно, бо так казали, говорив про то Фьодор Достоєвський. Уви, я думаю, що вряд ли це так удасться. Ну, поникайте, ви самим галицьким українцям не дивно, чому не самі до сих пор обзивають, наприклад, германців німцями. Так, слово «німець» означає «німий». Фактично ми сміємося. Ми називаємо Германію, а вони собі називають себе Deutsch, Германія, а ми кажемо німці, німі, німота. Німці могли бися обіжати на нас. Ну, вони кажуть, мовчать. А чому до сих пор в Україні мадярів називають угорцями? Вони собі саме так не називають. Мадяри. А Словакію називають Словаччина. Міняють суфікс. Може, пора і Берліну протестувати такі наші назви, що ми їх обзиваємо німцями. Тобто, ці вопроси дуже тонкі, і їх би можна піднімати на наукових конференціях, на круглих столах, ну ніяк
ні на рішеннях обласної ради і на рішенні парламента держави. І чим сякоє безалаберне дійство депутатів-західняків можеся закончити? Пак чому таку димову завісу напустила нині Галичина? Чим може закінчитися такі рішення депутатів Львовської обласної ради і Ровенської, ми не знаємо. Думаємо, що якщо будуть розумні в Києві, то проігнорують, а якщо ні, то заставлять їх бути послідовними. Перейменує, тепер вертає собі старі назви, звісно, ми би любили, бо й навіть є проект такий, щоб Україну замінити на Київська Русь. Є такий проект, знаємо, але його відкладають подальше. Ну, але раз уж взялися депутати за переміну імен, то може стоїть дійсно вернутися нам. Тоді би ми всім сказали, і білорусам, і росіянам, ми Київська Русь. А ми би у Закарпаттю сказали, шановна Київська Русь, а ми, русини, іще на 100 років старші від вас і старші по прийняттю православ'я. І зато ми не принципово напоминаємо, що русини в основному в Закарпатті православні, частинка греко-католика. І то, що греко-католики сьогодні співають пісню, що у них Володимирово хрещення, що вони завжди були, що вони з другого віка вже християни, ну, найкажуть, що хочуть. Греко-католики мають чітку точку 1596 рік Брестська унія, 1646 рік Ужгородська унія. Нічого лізти в другий вік. Треба бути, по крайній мірі, в тому достойним. Тим більше, що унія собиралася як об'єднати двох в одно. Римо-католицьку латинську релігію з православною в одно. А що сталося? А вони з двох зробили 3. І вискочила третя релігія, уви, яка непослушна навіть папі римському, унія. Причому уній много. І в різних державах унії. І вже наробили много розколів. В тому числі ми, русини, в історії дуже много пострадали від гонень уніатів. Як пострадала вся Україна в крові колись була. Історія України, як пише Шевченко, це історія страшних воєн з того моменту, як се появила в Україні унія. Коли ще ми були козаками, каже Шевченко Тарас, да й унії ще не чути було, ми браталися з вольними ляхами. Тобто жили в мирі з поляками. Но прийшов час, прийшли конксьонзи, і унією запалили наш тихий край. І полилися ріки крові. Іменно запорозькі козаки і зато взяли собі то, що їхня головна була задача битися на смерть із латинянами-поляками і з уніатами західних земель. І як порозуміти, кому вигодно іще, щоб на цю тему говорити про переміну історичних імен, трудно сказати. Навіть 70% галичан покинули рідну землю. Ну і волинян мається у виду. І тепер вони працюють на німців, на поляків в основному, на англічан. І ясно, що за цей час із Закарпаття 600 тисяч винуждено пішли на заробітки. Ну почому? Почому комусь цю тему сьогодні треба піднімати? Ми думаємо, що, може бути, Господь попутав мудрость депутатам, і вони піднімають тему, котру може бути і нам, русинам, актуальна. Почому ви в Україні так рьяно хочете змінити нашу материнську мову, язик, культуру, національність? Ведь по закону України, по мировим законам, чоловік, котрий сказав «я русин», і ніякі більше націоналісти і бандити в масках не сміють нападати на нього. Ніякі спецслужби не можуть його судити, що він русин.
Навіть якщо остався єдин, все, більше не є, а він каже, я русин. А якщо нас в Закарпаттю 800 тисяч не просто русинів, котрих там заплатили, дали по 5 гривень, а котрі владіють русинським благодатним язиком, і тим язиком вони общаються не українською мовою, не мадярським язиком, а іменно в Закарпатті некое есперанто, межнациональный язык или язык межнационального общения русинський. І ми красно говоримо по-русинськи. Наші діти говорять по-русинськи. Ну, чому нас бити за то? А ми знаємо українську мову, ми любимо свою державу, молимось за неї, готові боротися за неї. Ну, ми не етнічні українці. Ми українські громадяни. Тут ж є, бо ми цю державу создавали разом із усіма народами нинішньої України. А що зроблять в отвіт московіти? Пак не промовчить московини, а почнуть перейменовувати і Україну на Київську Русь? Вопрос, який отвіт можуть дати Україні московіти або москвини, як їх предлагають називати, трудно приділити. Подивимося, яка буде реакція їх. Ну, я думаю, що вряд ли хтось обратить увагу на несерйозність отих рішень обласних рад, котрі проявили великолепну бездіяльність до своїх громадян, ну а от вирішили потролитися на таких вопросах. Якщо москвіни, або московіти, або москалі предложать перейменувати Галичину на Галицію Сходню, як вона мала назву польську, а якщо Україну на Малоросію, кстати, Малоросія – то головна Росія, як можуть думати? Відомо інтересно, що слово «Росія» – це греческое слово від Русь. Так у греків то сформувалося, і потім воно принеслося до нас. Вот як пише літопис «Повість временних лет». «Откуда есть пошла руська земля, хто в Києві став перший княжити, і откуда руська земля стала єсть». В Україні цей літопис не люблять. Почому? Там руська земля, руські люди, а де українські? Стоїть ли в цей трудний час такий питання такое про перейменування піднімати? Не ми підняли, а Львівська обласна рада і Ровенська обласна рада. 9 вопрос. Що би було, якби таке рішення по перейменуванню регіона, це щось другое, прийняла би Закарпатська обласна рада? Якщо б таке рішення про перейменування чиїсь держави прийняла Закарпатська обласна рада, наприклад, перейменувати Мадярщину на Угрію, ну, може бути, тоді би київляни, галичани казали, дивіться, що творять русини, мадяри у Закарпаттю. Займаються не тим, що треба. Однак, на наше щастя, Закарпатська обласна рада, в якій і мені прийшлося трудитися, ніколи не займалася дурницями, аж приймала рішення так в інтересах регіону Закарпаття, ну і в інтересах нашої держави України. Дотуляюся до цього питання, я сердечно вітаю усіх наших русинів Закарпаття, а це сьогодні вище 800 тисяч русинів. А якщо хтось не вірує з наших опонентів, дайте нам провести свободний перепис під егідою, наприклад, Європейського Союзу. І узнаємо, скільки русинів, то за то поздравляю, що ми в Україні та жива частина народу древнього, який береже свою історію, культуру, язик, материнську національність. Бо вопрос національності завжди рішався, хто моя мама.
До речі, так і у євреїв. Чистий єврей іменно по лінії матері, по отцу можуть сумніватися. І ми кажемо, усі ми, русини, маємо русинських матерей, а потому ми русини. А в тому наша слава і достоинство. Ми не гордимося, не возносимося. Ми не ліпші, як українці. Ми просто мало інакше, оригінальні. Но, котрі мають історичну пам'ять, ні Австро-Венгрія, ні большевики, ні нинішні націоналісти вибити од нас її не можуть. Tu напрошується і сякий вопрос. Недавно були опубліковані результати опитування фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва спільно з Київським міжнародним інститутом соціології на замовлення Інституту Центральноєвропейської стратегії у рамках спецпроекту «Reopen Закарпаття», проведеного з 22 жовтня по 12 листопада. Русини Закарпаття, видя політичні аномалії на заході України, як оцінюють такі реопени Закарпаття із їх тенденційними опитуваннями. З 22 жовтня по 12 листопада у Закарпатті знову налетіла така хмара Reopen 2. Прийшли знову реопенці учити Закарпаття, як жити, планувати нам завтра, і не звідуючись особливо нас. Але ми кажемо, проводіть, говоріть. Однак у нас, русинів многих, дуже обурило то, що почали проводити в Закарпатті тенденційне опитування. Наприклад, ви згодні мати двойне громадянство із державами? Якщо би хтось із жителів Закарпаття сказав «да», завтра СБУ відкриває головне діло за те, що хтось хоче мати двойне громадянство, наприклад, із другу державу, наприклад, Росію. Це провокація. Тоді вони написали, мов, крім Росії, все одно в Україні поки друге громадянство заборонено. Почому хтось має чужий у нашій середі в Закарпаттю проводити такий провокаційний опит? Опитування могли давно і прокуратурі опротестувати. От які претензії наші до того опитування. Наприклад, вони подали таку таблицю, що, мов, 20% за двойне, 20% проти, а от 41%, вдумайтеся, українців Закарпаття, це мається в виду русини, жителі Закарпаття, проти того, щоб помагала Угорщина держава мадярам, живущим у Закарпатті. 41% рахують, що це може призвести до анексії і до окупації. І знову провокація. Хто дозволив нашому народі сіяти такі думки? Мадяри не збираються нападати. Мадяри не збираються робити анексію. Не збираються окупувати Закарпаття. Почому якась група політиків так ніч не мають робити лише одно? Нас займуть мадяри, нас займуть руські, нас займуть румуни. Но якщо ви не маєте точних даних насчет мадярів, зачем реопенці прийшли і нас тролити жителів Закарпаття? Ми наоборот, русини, увірені, що коли із Закарпаття 600 тисяч русинів винуждені піти на заробітки, то це виясняється, що влада видавила наших людей, щоб пішли робити за границю, а там на низькооплачуваних роботах здоров'я тратити. А хто вдома? А вдома залишилися жони, діти, нездорова ситуація. А мадяри увиділи, що роботи мадяри у Закарпаттю не мають, біднота української держави перейшла всі заплановані наші межі. Хто думав, що недавно ще
благополучна держава вдруг стане бідна, майбідна в Європі. І от бідні в державі своїм мадярам Угорщина виділяє інструменти, зерно, або якісь другі продукти, або якісь другі товари, або фінанси для організації шкіл, університета. І мадяри нікуди не йдуть. Вони живуть вдома, вони собі сіють овочі, фрукти, пшеницю і виносять на базар нам, жителям Закарпаття. І ми можемо похвалити лише діло, що частина жителів Закарпаття не мусить йти на заробітки. Почому не подумали про це реопенці, куди прийшли з Києва сюди учити наших людей уже другий раз? Причому можеш їх критикувати, указувати на їх неготовність рішати питання Закарпаття, не ганьбляться, як монголо-татари. І ще й, може, третій раз хочуть йти сюди. Ну так і нічого нам толкового не предложили, крім провокацій і тенденційних опитувань. Ми, по великому рахунку, ці опитування відкидаємо як тенденційні і брехливі. Маємо право, бо у нас другі дані. Ми знаємо, що більшість Закарпатті людей люблять нашу державу, Україну і суть добрими громадянами. Но одноразово і уваженням відносяться до сусідніх держав – Румунії, Мадярщини, Словакії і Польщі. А тому нас не треба тролити, що, мов, завтра буде анексія. Не буде. Ми віримо, що мадяри не допустяться до того, однак в любі часи, якщо захотять допомагати своїм людям, ну чого би не помогли. Тим більше, що українці, які живуть у мадярах, получають державну поміч. Ну, мадяри не кажуть, що українці хочуть анексувати часть Мадярщини. В общем, реопенці, ідіть учити матеріальну частину. І без підготовки не йдіть до нас. Бо окрім пару виступів таких довольно таких конструктивних, актуальних, все остальное лише говорільня і різати бюджет. Ну що ж, ми кажемо, русини були мудрі, остаються мудрі, віримо і в будущому будуть мудрі, котрі здатні жити з усіма мирно, в чому наша сила і дуже цінність для нашої держави. І в чому тут лукавство учасників Реопен Закарпаття, і це очевидна їх маніпуляція результатами опитування. Повторимося, реопенці навалилися на Закарпаття як ніякі непрошені гості, і котрі своїми питаннями тенденційними настроїли часть людей наших на підозру до мадярів. Від чому опасність клевети? Коли поклевещуть на когось, то та клевета є несправедлива. Однак люди починають до того чоловіка відноситися з недовірою. Почому ми кажемо, що хто до нас приходить, так согласуйте з нами питання. Почому ви самі рішаєте, що тут кажуть так, а що ні? Ми віримо, що кращі люди аномалії реопенців і справлять. А як реально думають жителі Закарпаття відносно Мадярщини? Ми вже споминали, на думку мирних і мудрих жителів Закарпаття, в основному 800 тисяч русинов, думаю, що велике благо, що Мадярщина, Угорщина, шкодуючи своїх людей, мадярської національності, допомагає їм і навіть купують їм інструменти, трактори, сімена. І я думаю, що це дуже добре і для загалом держави Україна. 13-й вопрос. Є в інтернеті статистика того, що на Галичині люди, сотні тисяч людей галичан працюють в Росії, а сотні тисяч, котрі залишилися вдома, коли сідають за комп'ютер,
то більшість із них пишуть на російській мові, а під 100 тисяч галичан, як пише преса, тут треба узнавати, наскільки то справедливо, нібито мають навіть російські паспорти, 600 тисяч паспортів карта поляка і коло 100 тисяч, кажу, треба це провірити, що пише в інтернет, 100 тисяч російських паспортів. Чому на цю тему журналісти із Львівської і Ровенської обласних рад не піднімали питання? Зато йдуть Закарпаття нас учити. Дійсно, є така статистика, якщо казати у відповідь, що люди на Галичині дійсно сідають за комп'ютер і пишуть по-російськи. А під 100 тисяч галичан, якщо вірно, що крім почти мільйон або 500 тисяч, дві різні цитати, мають паспорта польські, карта поляка, а 100 тисяч руські паспорта, то, Господи, та куди нам іти? Що нас чекає з такими даними? Я думаю, на таку би тему могли й поговорити депутати Львівської і Ровенської обласних рад. Закарпатська обласна рада воістину показала за всі 30 років високу степінь вірності своєму народу в Закарпатті, принципам демократії і служіння народу, а це значить, що на голову вища Закарпатська обласна рада від Львівської і Ровенської. Є у інтернеті статистика того, що на Галичині люди сотні тисяч працюють у Росії, а сотні тисяч, котрі вдома, коли сідають за комп'ютер, то більшість пишуть на російській мові, а під 100 тисяч галичан, пише преса, мають російські паспорти. Чому на цю тему журналісти з Галичини мало пишуть, но зато йдуть на Закарпаття клеветати на народ, що тут єдні сепаратисти, бать контрабандисти? Дійсно, є в інтернеті статистика того, що люди в Галичині, коли сідають за комп'ютер, то більшість із них пишуть на російській мові, по-руськи. А оскільки ми знаємо статистику, що під мільйон галичан і волинян вже мають паспорта Польщі, така карта поляка, то ясно стало, що маємо діло з особливим регіоном. Недавно появилася ще одна статистика, що виходці з Галичини і з Волині, можливо, котрі працюють у Росії, можуть мати під 100 тисяч російські паспорта. Це означає, що той регіон особливий, сложний, і так важно, щоб і в цьому регіоні ніч не провокувати. Да, і ми з Закарпаття придивляємося на дві обласні ради, котрі чудять, котрі то закликають до сепаратизму. При Януковичу взагалі об'явили, що Львівська обласна рада не признає виборів і так далі. То пізніше спецслужби їм прикрили. Но ми не забили. Галицький сепаратизм нами в Закарпатті зафіксований, задокументований майже у 50 раз. У Закарпатті ні одного случая, щоб Закарпатська обласна рада або ми, люди, жителі, закликали до сепаратизму. Всі остальні казки, бесіди і провокації спецслужб не приймаємо до уваги. Важно розуміти, що цю тему журналісти з Галичини мало пишуть. Ідуть на Закарпаття, туй глядають сепаратистів, клевещуть, а там, дома, в них, так би важно було поробити із своїми людьми, узнати, якраз зробити опитування там. Виявляється, пальчиком хтось махає. Этот регіон не можна ні трогати, ні критикувати.
Чому большевики использовали православні монастирі як свої концлагеря і тюрми для православних же людей і духовенства? То, что большевики использовали православні монастирі як свої тюрми, концлагеря, вони переслідували дві цілі. Перше, треба було зразу же готові приміщення мати для тюрем, і для того були удобні монастирі, для того треба було виганяти монахів з монастирів, переводити їх на концлагеря і там же їх мучити і медленно убивати. З другого боку, вони робили то, бо вони були большевики, комуністи, безбожники, в основному то сатаністи, котрі тайно поклонялися сатані, а от із православною церквою боролися 100%, а от з католицькою церквою і з протестантськими большевики, уви, вели себе дуже дипломатично. І саме вони, большевики, підтримали розкол у православії. Ніколи більшовики не вмішувалися в католицьку релігію або в уніатську, щоб їх там колоти або ділитися. Значить, вони перемінювали монастирі на концлагеря, бо були безбожники. Но щось стало, коли подобне маємо діло із сторони уніатів. Бывший семинарист сын попа Лотоцький Олександр Ігнатович, член правительства нового українського, отвічавши за конфесійну політику в правительстві управління, написав такі слова: як австрійсько-галицька армія під видом українців окупувала Київ, то стали вбивати без суду впливових людей у Києві із числа православних. Почалися якісь странні команди з Лемберга, Львова, арестовувати православних єпископів руками австрійсько-галицьких воєнних, в основному це були галицькі уніати. Іменно австро-галицькі війська іменують себе українцями, бо іних ще не було. Вони без суда і слідства і без согласування тодішнім правительством нової України з ними не согласувались, просто вбивали людей. Більше того, пише він, що глава січових стрільців, громадянин Австрії, Австро-Венгрії, діючий полковник австрійського війська грек-католик уніат Євгеній Коновалець, уже получив приказ розстрілювати арестованих православних ієрархів без суда і слідства в 1918 році. Вдумайтеся, Євген Коновалець, тот самий великий нібито славний герой, оказується обикновенний садист, убійця, котрий получає із Львова, Лемберга, приказ впливових людей у Києві убивати. Ми пізніше скажемо, від кого тот указ приходить. Ними імітувалася нібито то українська армія і спішно уничтожали, зачищали Київ, монастирі і церкви від православного духовенства. А яка дальша судьба цих двох малоруських митрополитів? Коли у Києві було отказано розстріляти двох митрополитів Антонія і Євлогія, Антоній був митрополит, а Євлогій архієпископ, то вони, як граждани царської Росії, оказалися в руках окупантів Австро-Галицької армії. І вдруг, по якомусь тайному приказу, схвачують і друге духовенство, і цих двох архієреїв, і приготовили до розстріла. Причому без суда, без об'явлення вини. Но потім Лотоцький вмішався і рішили цих митрополитів не розстрілювати, но як арестованих
перевести на Галичину у Воздвиженський уніатський монастир, Бучачи нині це Тернопільський край. 18 декабря 18 года уже уєдно із Євлогієм обох малоруських єпископів, громадян или граждан царської Росії, без суда і слідства, Австро-Галицька армія, котра імітує в Києві українську, забирають цих двох, котрих митрополіту не дали розстріляти, везуть їх на Галичину. І весну 19-го года, через 9 місяців, коли Бучач був захвачений польськими військами, то цих двох митрополітів, на яких не є папок, не є слідства, вони не осуждені. Католики везуть їх далі у монастир католицький Белянах, недалеко від Кракова. Ніхто з католиків не думав відпускати цих двох митрополітів. За ними не числяться злочини. Вони громадяни Росії, а їх забрали. У Галицько-уніатській неволі, споминають, вони побули 9 місяців, і тоді, коли вмішалася французька воєнна місія цих двох архієреїв малоруських православних, освободили, і вони через Румунію на Константинополь, а потім вже прийшли до Європи. Що інтересно, що ми, коли говоримо, що большевики кидали в тюрми, а тюрми робили із монастирів, ну так большевики були за те, що большевики, вони були не християни, не христи. Но почему так віднеслися до православних митрополітів, цих двох, котрих не розстріляли, но їх депортували в Галичину, тобто на другу державу, а остальних у Києві пачками розстрілювали, хапали на вулиці. Що робила і ця армія? Робила етнічну чистку, щоб впливових людей у Києві уничтожити, а потім вже нав'язувати свій порядок. Но 19 септембра 1914 года і Шептицького арестувала руська армія у Львові. Яка різниця у цих двох арестах? Шептицького руськими і двох київських православних митрополитів галицькими уніатами. Дійсно, 19 сентября 1914 года Шептицького Андрея арестувала руська армія в Львові за документально доказані злочини проти Російської імперії. У той час були вже документи, докази, що він, як учасник воєнного заговора і учасник воєнних планів проти царської Росії. У 15-му році був знайдений окончательно той документ, на котрого ссилалися і котрий взагалі указав, який об'єм злочинів Андрея Шептицького. Документ називався так: «Проект розвала царської імперії і за отрив Руської України від Росії». Автор Андрей Шептицький. Коли Папа Римський пробував освободити Шептицького, коли з Росії послали пакет документів, за що судять Шептицького, Папа Римський перестав просити, бо були на лицо документи. Його зв'язь з Берліном і з Веною. Кстати, замітьте, вроді би Шептицького арестували, але його держали так, давали свободно общатися, служити служби, збирати людей, писати письма, послання. А от коли попався православний у їх середу, більше помилок не робили нікуди. Шептицького засудили судом руське правительство, а православних митрополитів без суда арестували
галицько-уніатські війська і конкретно полковник австрійської армії Євген Коновалець, получивши приказ іменно, як тепер вже доказано, розстрілювати православних митрополітів і священиків в Києві без суда і слідства, що подробно є творили і вище 100 тисяч міжнародних терористів, яких Ленін і большевики запросили з цілого світа із Європи на революцію в Росії, на геноцид російського православного народу. Відомо із документів, що сам Шептицький Андрій, радник Франца Йосифа, составив список людей і єпископів, котрих після захвату австрійцями України треба було немедленно ізолювати від українського общества. Що то за документ? Відомо з документів, що сам Шептицький Андрій в той час був радником Франца Йосифа, составив список людей православних і єпископів православних, яких після захвату австрійцями Малоросії, України, треба було немедленно ізолювати від українського, по їхній думці, общества, на котрих само общество могло опиратися і створити спротив австро-галицькій уніатській окупації. Понятно, список на ізоляцію був равним список на розстріл. Що й творили галицькі уніати у революційному, фактично псевдореволюційному Києві 18-го года. А коли Шептицький узнав, що на Карпатській Горській Русі повно іще уніатів, навіть старих ікон, не говоря за православні, ікони греческого письма, котрі могли русинов придержувати у православ'ї або перевести у православ'ї, то подсказав забирати старі ікони галицького такого старого письма, а на Галичині взагалі дав приказ взагалі удалити в музей і заміняти новими образами такого вже западного письма, заміняти їх уже уніатськими. І ще один момент. Австрійсько-галицькі солдати 18 декабря під видом, як ми говорили, українських солдатів, коли прийшли в Лавру і сообщили, їм поручили по телеграфу, сообщили, щоб арестувати митрополита Антонія від імені управління, то, однако, ордера на арест вони не пред'явили. Офіцер пообіцяв, що арестовані ієрархи не потерплять насилля, але при цьому митрополит Антоній був арестований іменно австро-галицькими воєнними, котрі імітували себе українців. Андрій Шептицький, злочинець проти православної церкви, проти православного Києва, бо співучаствував у розробці воєнних планів і документів, по котрих окупувати Малоросію, Україну і фактично нищити там впливових, в основному православних людей. У книзі Бердника Мирослава «Пешки в чужої грі. Тайна історія українського націоналізму» находимо документальні підтвердження за то, що на Тайном совєті австрійського генштаба июль 1914 года принимал участие Шептицкий Андрей и своим документом за уничтожение православных архиереїв Києва і на Руській Україні. Як об'ясняються це нині греко-католики, котрі предлагають Шептицького на канонізацію як святого? В книзі Бердника Мирослава «Пешки в чужій грі» находимо документальне підтвердження, що на Тайному совєті австрійського генштаба, то июль 2014 года, принимал участие там Шептицький Андрей. Но протести були і в сербів проти безчинства австрійців і мадярів проти православних русинов. Ми думаємо, що дійсно вся Європа знала про злочини австро-мадярської власти якраз на початок Першої мірової війни. Тайне совіщання, яке було у воєнних, рішалася судьба
і будущої Малоросії, котру було прийнято рішення назвати Україна, і возглавляв її спеціаліст по Росії, бувший посол Австро-Венгрії у Петербурзі, министр иностранных дел граф Бертхольд. В качестве представителя будущей проавстрийской Украины присутствовал тоді вже Андрій Шептицький. По представлению австрийского генштаба, согласованного с Германией, совещание утвердило план действий по украинскому вопросу, или, як звучить документ, по отрыву русской Украины от России. На случай оккупации части Російської імперії України Андрій Шептицький предложив себе будущого митрополіта і казав, що він представляє інтерес Рима. Вот його оригінал. Читаю близко до оригинала. Только победоносная австрийская армия пересечет границу Российской империи и части ее будущей Украины, перед нами стане тройна задача – военная, социальная и церковная организация будущей страны. Решение всех задач должно содействовать предлагаемому, но и лимитированному восстанию в Україні, тобто якийсь переворот, на тому же, щоб відділити ці області від Росії при удобному случаєві. Розтолкувати людям, що незалежність від Росії буде дуже-дуже цінна, і ця нова держава буде багата, а вона чужда царській державі. Для цієї цілі повинні бути використані всі українські традиції, котрі каже і пише Шептицький, то, що подавлялося нібито Росію. Надо возродити їх у пам'яті і ввести в сознання народних мас. Так ми точно, аби ніяка політична комбінація. Пізніше, наоборот, большевики забирають Київ і передвигається создання окремої держави України на пізніше. Но большевики про це знали, і тому вони уже не спорили, а іменно руками большевиків і була створена Радянсько-Українська Республіка, яка в 1922 році разом із другими республіками основує Совєтський Союз, Радянський Союз. І після того, лише у 91 році, коли розчленять Російську ту імперію, або Совєтський Союз, лише тоді возникне на карті міра незалежна Україна. Но ту же Україну незалежну формували і ми, жителі Закарпаття, подкарпатські русини, по Конституції Чехословакії ми подкарпатські русини, і ми граждани Подкарпатської Русі і Чехословакії, но в будь-якому случаю ми пішли на то, щоб на 1 грудня 1991 року прийняли участь у тому референдумі, державотворчому референдумі. Ми тоді предлагали виход із Чехословакії, тобто законний, ненасильственний, путем референдума, путем такого законного референдума проголосувати за створення нової держави. Новій державі напомнити, що нас незаконно забрали з центру Європи. Ми були частю Федеративної Чехословакії, Республіка Національна Подкарпатська Русь і тепер і рамки Закарпаття. Тож входимо ми перший раз юридично в склад незалежної України на основанні успішного референдума, де 92,5% голосували учасники за Україну і 78% в основному корінні русини за спеціальний статус, спеціальний самоврядний статус у складі будущої держави. Тепер уже оцінку ми даємо другу. Тепер уже ми участвували в созданні цієї держави і рахуємо, що це не лише українська держава.
Вона держава і українців, ну і під мільйон русинів Закарпаття, тепер повноправних громадян України. А як це стало? Ож запорозькі козаки воювали із латинянами, поляками і уніатами, а днес на Галичині всі уніати-козаки. Із документів іще Андрія Шептицького. Там дочитаємо ще один там абзац. Воєнна традиція повинна бути построєна на традиціях, вдумайтеся, уніатська традиція на традиції запорозьких козаків. І тому воєнні соєдинення українців і новоукраїнців австрійських почали називати січові стрільці, так як запорозькі козаки. І спеціально для того то робили, аби притягнути таку надуману нитку преємственності уніатів від Запорозької Січі. Хоча для запорожців іменно католицизм був основним врагом. Остається додати, що руське правительство виділяло на содержання глави уніатської церкви Андрія Шептицького, яку личеного шпіона австрійської армії, 4 тисячі рублей в год. Тобто скільки поручав Росії свій православний єпископ. Після февральської революції Временне правительство зняло із Шептицького всі ограничення, дало повну свободу, а в середині марта міністр Керенський передав владикові Андрієві, що він може вибрати любое місто для життя. І Шептицький вибирав Петербург. Гроші для австро-українських націоналістів поступали від німців через банк знаменитого Парвуса. Православні мають добре пам'ятати, як заводилася унія в Україні, і ніколи би вона не мала сили, якщо б її не заводили державні мужі за державні гроші, силою армії і прочее, і прочее. Существує документ, по якому Андрій Шептицький рекомендував, як поступати окупаційним австрійським німецьким військам у Києві і на Руській Україні у час, коли та окупація пройде. Документ плана Андрія Шептицького, котрий він написав іще австрійському генштабу. Документ називається так: «О мерах по отторжению Руської України від Росії». Многі нині рахують, що іменно знаючи про цей документ про отторження Руської України від Росії Андрія Шептицького, і нині продовжав його дії Львовська обласна рада і Ровенська обласна рада. Бо інакше чим об'яснити такі речі? От що читаємо в інтернеті. План отторження почти завершений, кажуть деякі. Другі кажуть, уже мерами по отторженню Руської України від Росії Україна вже отгорожена, отторжена. Далі другий каже, все почти удалося австрійцям. Все почти купили. Далі всі довольні. І ще далі запис. Більше і далі нічого отторгати. Так нас отторгнули, що ми тепер голі босі. А от духовні чада Андрія Шептицького, як видно, не можуть успокоїтися, руть на собі сорочки. Вони би хотіли щось показати, комусь щось показати, уви, но ми видимо, що, на жаль, не цінять врем'я, виділене їм для добра. Жителі Закарпаття русини в тому процесі майже ніколи не брали участь. Почому? По-перше, ми були у складі Мадярщини, і ми не пережили таких ужасних гонений, як то пережила Галицька Русь, Лемковина, коли під 100 тисяч наших людей, православних русинів, ну і частично греко-католиків, одвезли у концлагер Телергоф і Терезін, і там їх мучили. До речі, мало хто знає, якщо хто був у концлагері
Телергоф або Телезін і об'явив себе українцем, його зразу із лагеря випускали. Так що це концлагеря суто антирусинські, концлагеря смерті. Знання історії робить чоловіка свободним. На цьому передача недосказаної закінчена. Будьте здорові!